Слава Україні! Дуже коротко про те, що відбулося, ви вже знаєте. Був приліт в Одесу. Влучили у склад торгівельно-виробничий. Велика площа загоряння. Дякую рятувальникам. Відразу вони прибули на місце. На власні очі спостерігав, як вони проводять ці роботи. Молодці, просто дивуєшся мужності, сміливості цих людей кожного разу. І дякую за те, що вони роблять. Слава Богу, немає постраждалих. І тут найголовніше, про що хотів сьогодні зранку сказати. Охоронці цього складу дотримувались правил поведінки під час повітряної тривоги. І це зберегло їм життя. А ворожі ракети нехай летять на юг, звідки вони прилітають. Ми все рівно переможемо, як би нас не тиснули, як би не намагалися нас вбивати. Я бажаю усім тихого дня. Я бажаю усім витримки, тому що розумію, важко і складно. Це розумію. Важко і мені, я ж не виключення. Але тримаємося. Тримаємося і радіємо кожному дневі, що ми можемо прокидатися і бути живими, і живі наші рідні і близькі. Згадуємо всіх, хто поклав своє життя на вівтар нашої майбутньої перемоги. Молимось за тих, хто у бою. Одесу я те люблю, обіймаю. Україну люблю, обіймаю. Тримаємося, друзі. Врятувало життя охоронцям дотримання правил повітряної тривоги. Ви мене почули. Я дуже вам вдячний за це. Україна понад усе. Слава нації. Смерть ворогам. Тихого нам дня. А ворожі ракети, знову скажу, нехай летять на юг.